Львів забув про війну, живе спокійно і мирно. Дописи чи коментарі з таким змістом можна часто побачити у соцмережах. Ці твердження абсолютно несправедливі щодо військових з Львівщини, які зараз воюють на передовій, та до тих, які поховані тут, на Марсовому полі. Вони віддали життя за вільну Україну. Тож ми хочемо ближче познайомити вас із львівськими бригадами і сьогодні розкажемо про легендарну 24-ту окремо механізовану бригаду імені короля Данила. Вся 24-та бригада, майже вся, всі батальйони брали участь в обороні Попасної. Пато був, ЕС був, ну такого я не бачив ніколи, коли там накриває авіація, артилерія. Російської сторони туди були викинуті найелітніші підрозділи, щоб знищити, та, ну, скажімо, нас. Вони просто не враховували, хто там був. Леве. Леви – так називають себе воїни легендарної львівської 24-ї бригади імені короля Данила. Саме вони після повномасштабного вторгнення Росії кілька місяців героїчно тримали Попасну. Там нищили все – від техніки окупантів до так званих елітних бійців ПВК Вагнера. Нам важливо було втримати було Попасну, оскільки Попасна – це шлях вже повністю по всій Луганській області. Це був дуже хороший опорний пункт. Якщо ми в перші дні здали Попасну, зразу більшість Луганської області зразу би здалася. Росіяни постійно штурмували місто, і це був досить важкий період для бійців, каже командир 24-ї бригади Роман Мамавко. Як вийшли бойові дії за Попасну, цей час так само штурмували Київ, Харків. І завдяки тому, що ми трималися більше як 2,5 місяці, ми не давали можливості противнику відтягнути резерви на ці напрямки, на Київ, на Харків. 24-та ОМБР відома не лише обороною Попасної. У 2014 році, з початку війни на сході України, львівська бригада була одним з найбільш боєздатних підрозділів ЗСУ, а на її базі утворили декілька важких батальйонних тактичних груп, які брали безпосередню участь у більшості вирішальних битв за Донбас. Військові вели бої в Георгіївці, Лотугиному, Новосвітлівці, Хрещуватому під Луганським аеропортом. І саме біля Георгіївки відбулося перше пряме зіткнення королівської бригади з регулярною армією Росії. Тоді майже повністю знищили роту 76-ї десантно-штурмової Псковської дивізії. Із 80 осіб вижили близько 10 бійців. Загалом влітку 2014-го бригада звільняла Красний Лиман, Ямпіль, Закітне, Сіверськ, Зарічне, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. А восени того ж року 24-ту ОМБР залучили у важкі бої в районі 32-го блокпоста. З року в рік до повномасштабного вторгнення РФ львівська 24-та бригада обороняла та звільняла десятки населених пунктів на сході України. Із лютого 2022 року, окрім Попасної, тримала оборону Лисичанська. А після ротації 24-та ОМБР брала участь у визволенні правобережжя півдня України. Тоді ЗСУ деокупували правобережну Херсонщину та Херсон. Ми свій внесок дуже хороший. Я часто так думаю, що дуже хороший. Ми їх просто там замахували. Вже і в нас сил не було, і вже відповідно вже сил не було. Тут приїхали вже чуваки заряджені, добили їх, от і мають Херсон наш. А я насправді дуже хотів, щоб і над Херсоном прапор 24-ї бригади висів. Бійці 24-ї бригади відбивали ворога у запеклих боях за Бахмут. Зараз королівська бригада продовжує обороняти Донецьку область. Не можна не згадати історію 24-ї ОМБР. Ця легендарна бригада увійшла до складу ЗСУ у 1992 році. Тоді вона була 24-ю механізованою дивізією, а в окрему механізовану бригаду її переформували у 2003 році.
У 2017-му 24-й ОМБР присвоїли ім'я короля Данила. Відтоді військовослужбовці гордо називають себе бійцями королівської бригади чи королівськими піхотинцями. Головним у символіці бригади став лев, а девіз 24-ї ОМБР – «Мілітес регум», що в перекладі з латинської означає «солдати королів». В емблемі закладено уявлення про почесне найменування бригади, традиції та місце її дислокації. Кольорова гама підкреслює приналежність до механізованих військ сухопутних військ ЗСУ, колір яких – захисний. 24-та ОМБР отримувала чимало нагород та відзнак. У 2004-му та в 2017-му роках її визнали найкращою бригадою в Західному оперативному командуванні, а в 2005-му – найкращим підрозділом сухопутних військ ЗСУ. Відповідно до указу президента, бригада отримала відзнаку за мужність та відвагу. Такою ж подякою бійців нагороджував голова Верховної Ради. Королівських піхотинців відзначив нагородою також головнокомандувач ЗСУ Залужний. Свого часу він служив у лавах цієї бригади. 24-та бригада – це синонім до слова «братерство». Командир Роман Мамавко особливо підкреслює відданість та відповідальність кожного бійця. Основне – це не підвести свого товариша, не підставити оце відчуття відповідальності перед своїм побратимом, перед своїм товаришем, перед своїм сусідом. І скажу, що я зробив максимум, що я міг зробити для того, щоб ця держава існувала і процвітала. А розказувати жити внукам, буду розказувати про які гарні краєвиди на Донбасі, гарна природа, і що за цю землю треба було боротись. І ми це робили за нашу Україну. Слава Україні! Героям слава! Ось така вона, 24-та бригада імені короля Данила. У наступних матеріалах ми розкажемо про інші бригади з Львівщини, які відстоюють свободу України та обороняють українську землю від ворогів. Марта Занюк та Андрій Ролюк, телеканал НТА.